Євросоюзу не час казати українцям «ні». І про це заявляє посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький в інтерв'ю «Укрінформу». Ідея не надавати статусу кандидата, якого підтримують кілька країн, лише зіграє на руку Росії. І Росія обіцятиме поступки ЄС, якщо вони відвернуться від України. Зараз з нами на зв'язку Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин «П'ятого каналу». Михайле, отже, про перспективи кандидатства говорять в ЄС. Які країни проти такого рішення? Ну, скажімо так, із часу подання заявки кількість країн, які підтримують євроінтеграційні прагнення України, значно побільшала, але все одно є кілька країн-скептиків. Серед них, зокрема, точної відповіді ми поки що не маємо від Франції, вона вагається. Те саме уникає прямої відповіді Німеччина. Олаф Шольц, хоча і каже, що Україні місце в Європейському Союзі, однак поки що не визначився, чи буде підтримувати заявку на кандидатство України. Ще нам в нас додалися проблеми із данцями та шведами. Ну, їх також підтримують Нідерланди. От вони вважають, що Україна поки що не дозріла до того, щоб отримувати статус кандидата, адже реформи, які обіцяв президент Зеленський, вони не так швидко відбуваються, як того вимагає Брюссель. І, власне, все залежить нині виключно від української влади. Їй варто проявити свою відданість реформам і свою боротьбу з корупцією і так далі, і так далі. Ну, і зрозуміло, що в нас і досі не зрозуміла позиція із Угорщиною, яка, ну, відверто дуже любить співпрацювати з Росією і тому, ну, намагається сидіти на двох стільцях європейському та проросійському. Ну, от з данцями сьогодні в Данії відбувається форум великий, туди поїхала голова Європарламенту. І вона також закликала зробити правильний вибір європейських політиків, тому що насправді мешканці Європейського Союзу, вони підтримують вступ України до Європейського Союзу і вважають українців єдиною українською сім'єю. Навіть під час її виступу розгорнули великий український прапор. І, ну, вважаючи, що, ну, мають країни підтримати. Ну, а політики поки що ще вагаються. Давайте послухаємо Роберта Мацолу. Ukraine is already part of our European family, but it is high time. Україна вже є частиною нашої європейської родини, але настав час дати Україні реальну можливість долучитися до нашого європейського проєкту. Йдеться про надію, йдеться про визнання ціни, яку Україна була змушена заплатити. Йдеться про зміцнення Європи, точно так само, як і про зміцнення України. Отже, дозвольте мені висловитися чітко. Європейський парламент, який я маю честь і відповідальність очолювати, твердо виступає за підтримку прагнення України набути статус кандидата у держави-членкині ЄС. Ну, тут варто додати, що всі європейські інституції, Європарламент, Єврокомісія та голова Євроради Шарль Мішель активно виступають за те, підтримати Україну на ось прийдешньому саміті Європейського Союзу та надати статус країни-кандидатки у Європейський Союз. Чи є у Євросоюзу план Б в разі ненадання нам статусу кандидата? Я читала інформацію про те, що в них вони розглядають варіант дати нам статус кандидата в кандидати. Справді, зараз просувається така от ідея кандидати в кандидати. Ну, ми розуміємо, що це буде відмазка Європейського Союзу. І насправді її можна розцінювати як зраду, тому що Європейський Союз таким чином, ну, фактично відвертається від України. Ну і варто зазначити, що Росія активно підтримує ось цих політиків, які намагаються відтермінувати наближення України до Європейського Союзу. І активно на дипломатичному рівні просувають ідею, ну, да, ми зробимо якісь поступки, можливо, частково розблокуємо порти, можливо, там ще щось. Тобто Росія робить все для того, щоб Україна цей статус не отримала. Ми знаємо, що надзвичайно багато партій європейських спонсоруються із Російської Федерації. Хоча й приховано, але гроші вони всі люблять. І тому зараз надзвичайно важливо для української дипломатії дотиснути ті країни, які вагаються, адже, ну, про ніякий план Б говорити не можна.
Ну і на що варто наголосити? Статус кандидата, насправді, він ні до чого не зобов'язує країни Європейського Союзу. Адже ми ще не в Європейському Союзі. І час на скільки нам знадобиться часу на реформи, чи це буде 2 роки, чи це буде 20 років, як хтось там прогнозує, це все буде залежить виключно від українців і української влади. А статус кандидата – це, власне, символ того, що Європейський Союз хоче, щоб Україна інтегрувалася до великої європейської сім'ї. Дякую дуже, Михайло. Михайло Прудник, начальник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, був з нами на зв'язку. Говорили про перспективи надання Україні кандидатського статусу на членство у Євросоюзі.